Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Привіт! Я Наталя, і я прочитаю вам прогноз погоди на завтра. У Тернополі 11 квітня сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря в день – плюс 17 градусів, а вночі – плюс 12, плюс 13. Хмарна погода протримається у Тернопільській області увесь день. Без опадів. Температура повітря в день – плюс 14, плюс 17 градусів. Вночі – плюс 12, плюс 13 градусів. Бажаю усім жити повноцінне, класне життя. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.